увага! Настав уже час. Всі, хто присутні, послухайте нас. Дасть вам корисні суттєві поради. Юних пожежних Агі бригада! Стійте, стійте, я втомилась, я і так все знаю. Я всьому вже навчилась, інших вже навчаю. Нащо слухать мені все це? Краще погуляю. Вам подобається? Грайтесь, я там почекаю. Стій! А якщо завтра вдома сама залишиться дитина? Сама? Чудово. Чудово? А якщо станеться біда, що ж їй тоді робити? Нехай покличе кого-небудь. Кого? Ти розумієш? І навколо все вогнем палає. Нехай мене викликає. А вона номера не знає. Тоді сусіда погукає. Немає сусідів, ти розумієш? Я все зрозуміла. Діти, правил безпеки у світі багато, і варто їх завжди усім пам'ятати. У нас є на виступ всього 5 хвилин. Щоб вам показати. Щоб вам нагадати. Що може зненацька життя обірвати? Якщо про безпеку не будете дбати. Не гаймо секунди. Пора розпочати. Ми сьогодні всі прийшли, щоб і вам розповісти. Вогню боятися не треба, якщо порядок вдома в тебе. Якщо працюють справно речі, комп'ютер, праска, інші речі. Якщо підете в гості з дому, надовго до своїх знайомих. Про газ та струм не забувайте, ретельно все перевіряйте, а навіть краще вимикайте. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. У світі безліч речовин. І спирт, і газ, також бензин. Вони загальну рису мають. Ці речовини розпалають. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогнем запалити, та не просто погасити. Якщо виникла пожежа і вогонь та літки дим, охопили все навколо. Подзвоніть на 101! Вичіть правила пожежні, будьте завжди обережні, бо повинен знати кожний. Жартувати з вогнем не можна. А скільки пригод за літо з дітьми на річках та морях відбувається? Коли запливає далеко на надувних матрацах. На гумових камерах. Ниряють на знайомих місцях. А взимку на льоду. Якщо хтось з вас отруївся, чогось недоброго наїсть. Чи отримав якусь рану, опік, перелом, удар. Непритомний, сильний жар. У гру не грай, а 101 негайно набирай. Діти, про це перестанемо ми говорити, коли нас почують люди. Коли перестануть домівки горіти. Коли у лісі пожеж не буде, і ртуть не розірять, не кинуть сірник, на річку замерзну настануть. І в річці, що схоже давно на смітник, купатися перестануть. Пам'ятайте, там, де людина справитись не зможе, рятівник там допоможе. А як трапилась біда, що тоді робити? Не ховатись у куток, не панікувати, а одразу 101 номер набрати. Ми б могли закінчити наш виступ. Але, діти, в нашій країні сталася біда. Послухайте уважно. Якщо побачите на вулиці предмет, схожий на бойовий снаряд, негайно треба 101 набрати. Якщо з землі стирчать якісь дроти, не поспішай. І часу знову ти, друже, не гай. 101 негайно набирай. Якщо ти чуєш дивне цокання в землі, а перед люди, діти граються малі, у гру не грай. А 101 негайно набирай. Пам'ятайте усі на світі, тільки тоді уникнемо небезпеки, коли дорослі і діти піклуватимуться про власну безпеку. Виконуй правила, і зможеш також ти врятувати, захистити, допомогти. Вас вітала агітбригада 11-ї школи. Про безпеку пам'ятай, ціну життя, в біду не потрапляй.